agresión rusa, la guerra que tenemos ahora masiva, hizo mucho daño a todo este proceso de nuestra generalística y lo sé, ayudar a llegar a nuestro territorio. Всі технічні звіни придбавав, продовжую придбавати для того, щоб майбутніх слідчих прокурорів. Я чинний військовослужбовець, тому з позиції я привожу трофеї, які ми потім використовуємо в навчальному процесі. Ми переконані в тому, що абсолютне зло, яке загрожує цивілізованому світу, вашим благословенним країнам і Україні повинно бути покарано. На покарання. Каспіграда. Це основна робоча конячка аерокриміналістів. DJI Mavic 3. Este Mavic 3 es el caballito de batalla más usado nuestro. Ми також використовуємо і FPV дрони в важкодоступних місцях. También en lugares más difíciles de llegar usamos estos drones. Американський дрон Skydio 2+. Este Skydio 2. Два Enterprise. Para тут гарно. La noche es este Mavic. І він також використовується в пошуково-рятувальних операціях. Y también se usa cuando hacemos operaciones de búsqueda y rescate. Hay que buscar a las personas que necesitan ayuda. Este dron lo hace, lo busca. На цьому дисплеї, колеги, будь ласка, можете заходити, я розповім зараз, про що тут йдеться. Pueden entrar, acá estamos viendo de qué se trata. Так, наприклад, Бучма 40А. Ну, трошки відійдіть, Паш. Трошки відійдіть. And near this building you can see car. Паш, внизу, будь ласка, машинку покажи. Was destroyed after bombing. Стоп. Трошки відзумуй, Паш. І ви зараз бачите вже фотоподібну модель місцевості. Es un modelo que está hecho con escaneo. С точностью до 2 см. Hasta... І таким чином ми, військові, допомагаємо цивільним архітекторам. Розуміючи, що у вас час перебування в Харкові, в Україні заблаговажений, ми ділимося тими відеограмами, які були відзняті після виконання. Вже на стадії, коли я переглядаю цей матеріал. Тому що за кожною знищеною будівлею, країною терористом, як громадянин України, який любить свою країну, бореться за неї і за Video.